Україні потрібні перемоги на полі бою та в міжнародних відносинах, у нашій дипломатії, наголосив Володимир Зеленський під час зустрічі з послами України. За місяць у країнах-партнерах починається новий політичний сезон, який, як і попередній, має стати проукраїнським. Саме час до цього підготуватися. Посилювати нашу державу і суспільство, всю націю українців в Україні та українців у світі. Допомагати захищати свободу та незалежність нашої держави. І що не менш важливо, зміцнювати позиції України в глобальній конкуренції за людський капітал. Зараз бути послами України – це бути послами тих рішень, які ми очікуємо, готуємо, наповнюємо зміст. Формула миру, зброя та санкції, інтеграція України в Євросоюз і НАТО, безпекові гарантії та політика сусідства, економіка та відновлення, трансформація. А ще наші люди, як в Україні, так і за кордоном. Володимир Зеленський оголосив 5 орієнтирів на наступний політичний сезон. Максимальні зусилля української дипломатії, у якому мають бути спрямовані на реалізацію 10 пунктів української формули миру. Поступово представлена Україною формула миру набуває підтримки від світової більшості. Абсолютна більшість держав та народів світу прагне миру та міжнародного спокою, прагне безпеки та надійного демонтажу створених Росією загроз. 10 пунктів формули миру відображають саме це важливе завдання. Очікуємо приєднання до цієї роботи і інших держав та усіх міжнародних організацій, чиї дії заради миру можуть бути і стануть вагомими. І це, зокрема, ваша відповідальність, шановні дипломати. Чим успішніша дипломатія у всіх її формах та проявах, чим краще нас розуміють у світі, тим більшу підтримку та можливості має Україна, каже Володимир Зеленський. Адже світ допомагає тому, кого розуміє. Це має дипломатичний вимір і є показником роботи послів у тому числі. Ваше завдання, щоб світ завжди був разом з Україною. Активність – це ключове для дипломатії. Є посли, які саме так щоденно працюють. Є ті, хто скоріше статист, а реальну роботу здійснюють інші та на іншому рівні. І за цей час від серпня до грудня ніхто не має права бути статистами. І кожен має стати переможцем у своїй сфері. Бо все це заради України. Саме цього я вам усім бажаю перемог і активності. І саме за це я вас всіх сьогодні дякую. Слава Україні! До представників дипломатичного корпусу звернулася і перша леді України. Олена Зеленська наголосила, попереду насичена осінь. Проєкти, зустрічі, візити. Дипломатія повинна працювати на перемогу України. Отже, загалом маємо хороші результати, але точно можемо більше. Попереду дійсно великі завдання і проєкти. І закликаю вас усіх діяти, використовувати кожну можливість, розповідати про Україну та фундацію. Результат наших проєктів культурної дипломатії. Також пишаюся, 67 аудіогідів у 42 країнах. Лагідна українізація видатних пам'яток мистецтва і культури світу продовжується. Наша мова – це також окремий амбасадор. Будемо робити все, щоб її чули. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відзначив Закарпаття як приклад у такий непростий воєнний час розвитку економіки, туризму, залучення інвестицій. Закарпаття – це регіон злагоди, міжетнічної, міжнаціональної злагоди, що права національних меншин, осіб, які належать до національних меншин, які проживають в Закарпатті, вони тут повністю поважаються, всі вільні розвивати свою культурну ідентичність. Це той зворотній зв'язок, який треба не звідти сюди заводити, а якраз звідси нести туди. Всіляко вітаю зміцнення міжрегіональних зв'язків. На моїй пам'яті це перший приклад, коли якийсь регіон представлений прямо в Брюсселі там на рівні європейських інституцій. Це така регіональна ініціатива. Мова про представницю Закарпаття у євроінституціях Брюсселя Юлію Плиску, яка вже півроку активно працює у столиці європейської дипломатії над прискоренням вступу України у ЄС та різнобічної підтримки українцям.
представницькі функції, в першу чергу дипломатичні, і вдалося напрацювати дуже багато контактів з різними бізнес-асоціаціями, з асоціаціями, які працюють з залученням інвесторів і так далі. Очікуємо на відповідні візити до нас в область і до того, щоб показати, що в Україні все-таки децентралізація поглиблюється і в Європі та всі борці за поширення децентралізації і до залучення територіальних громад до використання знову ж таки коштів, які надсилаються Європейським Союзом на допомогу в Україні. Ведуться перемовини з багатьма інвесторами, які висловили свою готовність заїжджати на безпечні території України, тобто на західні регіони. Цьому і сприяє такий інвестиційний інструмент, як індустріальні парки, бо це дуже прозорий інвестиційний процес, інструмент, який дуже зрозумілий для європейців. Варто додати, вперше конференція послів України відбулася не в столиці, а в регіоні, і вперше на Закарпатті. Подія історична для Срібної землі та результативна для всієї держави, адже дипломатія наближає перемогу України.